Так от, слухав Путіна з локшиною на вухах. Самарського депутата від комуністичної партії РФ критикують через відео, яке він сам поширив у своїх соцмережах. Міхаїл Абдалкін, так його звати, Адбалкін, вибачте, написав, що був змушений слухати бункерного діда за вказівкою очільників політичної сили. Своє відео Адбалкін саркастично прокоментував. Повністю підтримую, цілком згоден, чудовий виступ, нічого подібного за останні 23 роки не чув. Приємно здивований. Глава прес-служби Компартії Олександр Ющенко назвав вчинок Адбалкіна дурним, глупим російською та звинуватив його у бажанні немножечко хайпануть. Пообіцяв, що без уваги керівництва комуністичної партії ці макарони не залишаться разом із їхнім володарем. А тут уже, ну якщо навіть депутати не соромляться вішати собі локшину на вуха, дивлячись звернення Путіна до федеральних зборів, то що ж говорити про звичайних росіян, які очікували, що він буде про пенсії говорити. Ми кілька днів тому показували відео бабусь російських, в яких запитали журналісти, що ж на їхню думку Путін скаже у зверненні до федеральних зборів. І де вони сказали, що ми його любим, да, будь-яким Путінам подобається, але було б добре, якби він там сказав щось про пенсію, чи то про якусь допомогу малоімущимся, говорили вони, і якихось там матерям-одиначкам і так далі. Ну, загалом всім, хто потребує якихось грошей, вони очікували, що Путін це дасть. А Путін що сказав? Що економіка в топі, безробіття скорочене, рекордне скорочення, тобто люди нібито всі при роботі. Він промовчав, але при роботі на фронті, скоріш за все, воюють. Відповідно, скільки людей задіяли туди і до загалом кампанії цієї СВО так званої. І про те, що все добре, санкції Заходу не працюють. Це все Путін розказував, ну про пенсії якось бабусі так і не дочекалися, і про виплати цим родинам, які потребують допомоги від держави, теж Путін нічого не сказав. Ну, бо ж він живе абсолютно в іншій реальності, він допомоги потребує теж медикаментозної, щоправда, і там уже писали, що його стан дуже погіршився нібито, і він на початку березня має пройти лікування. Ну, сподіваємось, що хоч цього разу вже лікарі ці, які будуть там ходити довкола цього вмираючого діда, ну, вони вже додумаються нарешті використати якусь пігулочку чи то укольчик, ну, щоб він уже більше з того не повернувся відпочинку.